Tell me somebody how long he will be on my mind. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і сказати, що цей ноутбук приїхав до мене швидко, не сказати нічого. Він випущений був всього місяць назад. Це помітно, на жаль, не всюди, але там, де помітно, я прямо у щенячому захваті. Тому так, власне. Зараз буду робити розповідь про Acer Nitro 5 AN51547R90X на базі процесора AMD Ryzen 7 7735HS. Або надалі, з вашого дозволу, просто R90X. Одразу до діла, що тут круто. Ціна – 44 тисячі гривень. Процесор – самі вже чули AMD Ryzen 7 7735HS. Я не буду зупинятись на своєрідному неймінгу AMD, бо ви тут 12 годин сидіти не будете, та й мені до вбиральні доведеться бігати. Просто що вам варто знати. На борту ноутбука є дуже сучасний, 16-поточний, високоефективний процесор на архітектурі Zen 3 з частотою від 3,2 до ледь не 5 ГГц під бустом, з вбудованим відеоядром Radeon 680M на 12 обчислювальних модулів RDNA 2. І суфікс HS означає відібрані чіпи, котрі одночасно ігрові і під тонкі пристрої з TDP до 35 Вт. Це означає, що навіть у теорії, маючи хоча б адекватне охолодження, Acer Nitro 5 моделі R90X буде мати абсолютно розкішну продуктивність процесора. Продуктивність вбудованої відеокарти рівня десктопної GTX 960, а також енергоефективність при потребі. Бо сучасний Zen, особливо Zen 3 і Zen 3 Plus, дуже якісна у цьому плані платформа. І у реальних тестах чітко видно, що 7735HS абсолютно спокійно виступає на рівні флагманських 5900 та 5950X. Це десктопні райзени, тобто мобільний процесор у, по суті, бюджетному ігровому ноутбуці має процесорну силу топового ігрового ПК, по суті, минулого року. При цьому процесор споживає до 60 Вт у піку і досягає у максимальному стрес-тесті 94 градуса, при тому, що охолоджує його всього одна вертушка. Про відеокарту і, відповідно, ігри поговоримо пізніше. Але загалом R90X у стрес-тестах може бути гучним до 55 дБ, що загалом для цього ноутбука не максимум. По автономності ноутбук витримає 4 години при перегляді Full HD 60 FPS відео на YouTube з яскравістю дисплея 50%. У PCMark Battery Test вивозить 1 годину в іграх, а у грі на вбудованому відеоядрі, нагадую, Radeon 680M, акумулятора на 59 Вт-годин вистачає на 1,5 години. Ну і оскільки свіжість процесора впливає на периферію, також маємо підтримку DDR5. Конкретно тут одна 16-гігова планка від SK Hynix на 4800 МГц. Підтримка USB 4 тут, на жаль, відсутня, зате є HDMI 2.1, 3 USB Type-A, 2 із яких 10-гігабітні, 1 Type-C на 10 ГБ з підтримкою DisplayPort, RJ45 на гігабіт і комбо-вомбо аудіо 3,5 мм. Мережева карта тут від Realtek Killer E2600 з підтримкою Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.2. Є також підтримка накопичувачів PCI Express 4.0, а попередньо встановленим іде Western Digital SN830 на 1,5 байта. До речі, бенчмарки в іграх будуть або трішки пізніше у відео, або окремо у іншому відео. А тестування вбудованої графіки точно 100% буде окремо, якщо буде взагалі, якщо встигну. Що у ноутбука не гарне, але адекватне? Дисплей, наприклад, адекватний. Full HD IPS на 144 Гц. Покриття кольорових просторів 100% sRGB та 72% NTSC. Затримка у матриці близько 6 мілісекунд. Яскравість непогана, 300 ніт. І підтримка AMD FreeSync на місці. Веб-камера присутня. Динаміків 2 з підтримкою DTSX. Як і звуку, окей. Гучність зате на місці.
Клавіатура острівна ножична, повнорозмірна, шрифт трохи зменшений. Друкувати на ній на диво приємно. Присутня підсвітка, лише червона. Але загалом я знаю, що Acer робить і різнокольорову. Тачпад теж є і теж адекватний. До корпусу загалом претензій мінімум. Дизайн тут геймерський, але скоріше стриманий, аніж ні. До того ж, нічого тут не скрипить і не люфтить. Тепер, де до ноутбука у мене запитання? Периферія не містить USB для зарядки. Відсутній макс-перемикач. Тобто при грі на зовнішньому моніторі продуктивність в іграх буде вищою, ніж на рідному дисплеї. Програма NitroSense дозволяє змінити швидкість роботи вентиляторів, але не дозволяє точно налаштувати TDP ані процесора, ані відеокарти. Відеокарту я залишив наостанок, бо тут RTX 3050 Ti. Її вистачить на те, щоб комфортно працювати з фото та відео. Редакторами навіть у 4К. І погратись у більшість AAA проєктів можна буде, якщо попередньо погратись із налаштуваннями. Секрет у тому, що у Full HD роздільності, якщо погратись спочатку з налаштуваннями, FPS буде упиратись не у відеокарту, а у процесор. Тому глядачі тестують процесори у Full HD, а відеокарти у 4К. І саме по цій причині R90X на новому процесорі буде коло наматувати навколо моделей старіших, скажімо, на RTX 3050 Ti і Ryzen 5000. І не забувайте, це бюджетний ігровий ноутбук, ноутбук початкового рівня. Ви, мабуть, теж забули, що він коштує 1100 баксів, правда? Враховуючи ультракрутий процесор. По цій же, до речі, причині R90X підійде вельми непогано для, скажімо, 3D-рендера на Ryzen. Ну і швиденько бліц-раунд по деталям. Вбудована Radeon 680M не підтримує всіх можливостей Adrenaline Driver. Включно зі зйомкою екрана і статистикою продуктивності. А RTX навіть 30-ї серії все ще не вміє знімати робочий стіл на ноутбуках. І хоч демонструвати статистику продуктивності в вміє, але ця статистика продуктивності не зберігається під час зйомки екрану. Периферія частково позаду, і це дуже круто. Трішки менш круто те, що FN на клавіатурі знаходиться зліва, а не справа, як завжди. Зате змінити тайм-аут підсвітки можна у NitroSense, але не налаштувати більше ніяк. Або 30 секунд тайм-аут, або взагалі тайм-аута немає. І зарядка по Type-C все ж можлива. Ну а підсумки наступні. Моє перше знайомство із 7000-ними ноутбучними Ryzen-ами у такому варіанті вийшло цікавим. Acer Nitro 5 R90X заради отримання вкрай крутого процесора AMD Ryzen 7 трейдмарк 7735HS отримав компроміси, котрі втім від ноутбука за 1100 баксів дуже навіть очікувані. Загалом тут від нового покоління процесорів ви отримаєте по суті лише половину переваг, але ці переваги, котрі тут є, та плюс якість виконання від Acer, дійсно приємно вражають. Тому якщо вам потрібна потужність процесора у першу чергу, то Acer Nitro 5 AN51547R90X на базі процесора AMD Ryzen Trademark 7 7735HS я рекомендую без проблем. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, яка перевага нових Ryzenів 7000-ної серії для вас найкрутіша, найважливіша. Чи це енергоефективність, чи це суперкруте вбудоване відеоядро, чи це висока частота, висока продуктивність. Мені особисто енергоефективність в першу чергу, майже завжди. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я нагадую, що нас нарешті можна фінансово підтримати безпосередньо через YouTube. Посилання у описі під відео. Там же буде посилання на київський магазин SoundMag.ua, котрому я дякую за наданий для зйомки цього відео мікрофон Sennheiser MKE600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!